Не дивлячись на те, що кримськотатарська на рівні з російською та українською мова державна, навчання нею ставиться в залежність від якоїсь межі можливостей нинішньої системи освіти Криму. То підручників не вистачає, то вчителів. Хоча за законом передбачено, що на рідну мову і літературу в якості предмета відводиться до 3 академічних годин на тиждень, адміністрації шкіл знаходять причини, щоб скоротити години і зробити навчання факультативним. Конституція Криму 92-го року визнавала кримськотатарську, російську та українську мови державними мовами автономії. Тоді освіта цими мовами розвивалася на однаковому рівні. Але Конституція 98-го року позбавила кримськотатарську мову статусу державної і навіть офіційної, тим самим витіснивши її з навчальних планів кримських шкіл. Прийнятий 21 квітня минулого року президентом Росії указ про заходи реабілітації депортованих і надання кримськотатарській мові статусу державної вселило у громадських працівників надію на розвиток освіти рідною мовою. Але в травні Держрада прийняла закон про освіту в Республіці Крим, включивши кримськотатарську в розряд інших необов'язкових рідних мов, що вивчаються за вибором на підставі заяв батьків. Ми намагалися зробити так, щоб кримськотатарська разом з російською та українською вивчалася як обов'язковий предмет. Тоді б не було причин для конфлікту, всі б вивчали мови в однакових умовах. Але не вийшло. Кримськотатарська, хоч і визнана державною, насправді так і залишилася мовою національних меншин. На вибір. Тобто батьки повинні писати принизливі заяви з проханням дозволити вивчати рідну мову. Міністерство освіти Криму розробило методичні рекомендації, запропонувавши варіанти навчальних планів для шкіл, де навчаються кримські татари. У декількох варіантах кримськотатарську мову запропоновано включити в розклад як предмет, але й це не рятує ситуацію. На методичні рекомендації Міністерства освіти ні керівники шкіл, ні районо, ні ГРОНО не звертають уваги. Не помилюся, якщо скажу, що в кожній школі керівники вибирають такі варіанти навчальних планів, де кримськотатарської мови як предмета немає. У багатьох школах кримськотатарська визначена як факультатив або гурток. Так сталося і в Ізобільнинській загальноосвітній школі. Керівництво навчального закладу отримало рекомендації Міністерства освіти, але завуч сам вибрав навчальний план, не повідомивши вчителів і батьків і визначивши для кримськотатарської мови позаурочний час. Потрібно, щоб кримськотатарська мова вивчалася як предмет. І крапка. Гурток, факультатив не піде. Ми в Узбекистані так вивчали, але ми тепер на батьківщині. 20 років як повернулися, нічого не змінюється. Була Україна, прийшла Росія, з боку уряду багато чого написано. Є статті, закони, але ніхто їх не читає, не звертає уваги. Проблема в тому, що в більшості шкіл навчальні плани та розклад вже складені. І збільшити кількість уроків кримськотатарської буде складно. Якби ми дізналися про ці плани раніше, у лютому-березні, то в нас в руках була потужна зброя. Можна було б вимагати 3 години кримськотатарської на тиждень, збирати заяви. А тепер вже хіба можна вивчати мову позаурочно? Але є й позитивні приклади. У загальноосвітній школі села Виноградне Ленінського району цього року кількість занять кримськотатарської мови збільшилася. Хоча і тут вона переважно вивчається як факультатив. Годин стало більше. Якщо торік було 3 години, то цьогоріч 8 годин кримськотатарської. Для нашої школи це радісна подія, тому що раніше ми були на першому місці за кількістю учнів, уроків кримськотатарською мовою. Наші учні брали участь у всіх заходах. Цього року скоротилася і кількість національних класів. Якщо минулого року були відкриті 57, то цьогоріч тільки 38. Директори шкіл переконують батьків відмовитися від навчання дітей в національних класах, пояснюючи це тим, що у випускників таких класів немає майбутнього. Їм нібито складніше вступити до вузів, а потім знайти роботу. Леніна району, Войкова. У селі Войкове Ленінського району було 2 національних класи – 3-й і 7-й. Директор школи, повернувшись з відпустки, зібрала батьків у своєму кабінеті і почала на них тиснути. Роздала заздалегідь підготовлені бланки і вимагала написати відмови від навчання їхніх дітей у кримськотатарському класі і заяву про переведення в російський клас. Пояснила це тим, що немає підручників кримськотатарською мовою. Громадські діячі впевнені, батькам у цьому питанні варто проявляти твердість. Представники Меджлісу їздять по регіонах Криму, проводячи консультації для вчителів і батьків, на яких знайомлять з законодавством у сфері освіти. За словами керівника управління освіти Меджлісу Емінії Вамілєвої, сьогодні освітній процес побудований на принципі соціального замовлення. Саме батьки є основними замовниками навчання рідною мовою, а школи і муніципальні органи повинні задовольняти це замовлення, забезпечуючи навчання дітей.
Только думать и говорить о том, что мой ребенок должен изучить свой язык в образовательном учреждении или в дошкольном учреждении, да, или то, что он должен получить образование, этого недостаточно. В данной ситуации, в рамках сегодняшнего действующего законодательства, родители должны писать заявление. И поэтому мы призываем родителей до 10 сентября еще не поздно подать заявление на имя администрации школ о выборе образования, или же о выборе языка образования, или же о том, что ребенок хочет изучать свой родной язык. Еще не поздно. Обіцяні рік тому підручники кримськотатарською мовою школярі цього року дійсно не отримують. За словами міністра освіти, науки і молоді Криму Наталії Гончарової, їх ще не переклали кримськотатарською мовою. За словами Гончарової, до 1 жовтня по школах розподілять методички для факультативного вивчення кримськотатарської мови. Міністр впевнена, поки цього достатньо. Крім того, по всьому Криму пройшла хвиля скорочень. 16 з 25 кримських регіонів звільнили методистів кримськотатарської мови. На тлі цих подій заяви кримської влади про відновлення прав кримських татар звучать непереконливо. Громадські діячі не перестають звертатися до влади, постійно нагадуючи про проблеми кримськотатарської освіти. Але на ділі виявляється, що всі прийняті документи та укази залишаються лише на папері. І батькам доводиться не тільки просити навчати своїх дітей рідною мовою, а й боротися за своє конституційне право.